Цей край неймовірно мальовничий. Ми просувалися на південь повільно вздовж узбережжя, вбираючи красу албанської глибинки. Це справжня сільська місцина. Гори, море, оливкові сади, вівці, селяни. Спокій. До речі, ми помітили, що в цьому регіоні велокультура, яка була в Шкодері, взагалі зникла. Тут ніхто не їздить на велосипедах. Цікаво чому? Непонятно. Такий в нас нині взагалі обід. Супер-пупер. Вовчику, можеш помити огірок? Така їжа. А вон там, до речі, хлопець їде з Фінляндії. Ми перед тим його зустріли. Він тут катається. Їхав на велосипеді з Фінляндії сюди. Велосипед поламався, він його ремонтує вон там на Корфу. А тут взяв на прокат і катається по довколишніх селах. Звісно, ми не могли хоча б раз в Албанії та й не заночувати на заправці. Це селище Лукова чи Лукова, я не знаю, як правильно говорити. І вже сутеніє, хмари насуваються, можливо, дощ буде. Ми просто запитали на заправці, тут хороше місце, майданчик. Нам відразу сказали так, чому ні. Дощ таки пішов, і скоро ми зрозуміли, що з місцем не вгадали, поставивши намет на бетоні. Вода, не маючи куди діватись, просочилась в намет у великій кількості. Я не сховався. Не сховався. Сховався. Ага. Доброго ранку. Ховай руки, бо зимно. Так, друзі, нас підтопило цієї ночі конкретно. Не варто ставити намети на бетоні, тому що вода не має куди витікати, вона не дівається в землю, вона не стікає, так якби ми стояли десь на траві, на землі. І в нас була вже колись така ситуація в Індії, коли так само ми стали на бетоні, йшов дощ і все підтопило. У нас був намет Trim Comet і теж попала вода в намет через дно. Добре те, що каремати наші не пропускають вологу, і ми спали всю ніч, вони не пропустили за ніч воду. У нас є під наметом ще одна підстилка, врешті вона теж не герметична і з часом вона пропускає воду. Оскільки вода не мала куди діватися, то її пропустила і підстилка, і дно намета. Як то кажуть, все пізнається в порівнянні, так трохи навіть по-філософськи ми сприймаємо цю нашу мандрівку Європою, оскільки ми багато часу провели в Південно-Східній Азії, і там ніколи не було ніяких проблем з їжею, особливо вранці. Тобто там тільки сонце встає, зразу всі відкривають свої лавки харчові, чи просто там виносять якусь їжу, і можна без проблем цілий день прохарчуватися в Азії будь-де. Стосовно Європи, тут є проблеми. Ось, наприклад, весь час ми зранку встаємо і розуміємо, що нам треба самим готувати, тому що немає
де поїсти. Зараз ми їдемо гірською Албанією, і сьогодні вночі була злива, зараз все мокре і таке все темне, тобто невідомо, дощ може нас накрити будь-якої хвилини, ризиковано ставати щось варити. І ми тут ночували на заправці, тут таке кафе, ну звісно, бари, тут всюди п'ють каву, і через дорогу такий ресторан. Каже, можна нам щось поїсти? Вона каже, в нас їжі нема. Каже, а може хоч омлет дитині зробити? Вона каже, ну добре, типу, пішла, принесла омлет, то зараз Марка хоч погодує омлетиком. А так з їжею справді. І через це я баную, сумую за Азією південно-східною. Ми планували подолати шлях від Хімари до Саранди за один день. Але в нашому випадку це нереально, я вам скажу. Тому що підйоми, дай Боже. Так що вчора подолали трошечки більше, ніж половину шляху. Сьогодні продовжуємо рух. І ще одна прекрасна риса албанців. Те, що вони всі вітаються. Ну, практично без винятків. Або посигналять, або ось руку піднімуть з машин. Будь-кого ти зустрічаєш, всі вітаються, посміхаються. Це як закон. І це чудово. Мені здається, в жодній іншій країні стільки не вітаються, як в Албанії. Круть! Ну, з цього моменту, як видно в Google картах, має бути спуск і рівно до Саранди. Саранда – один з головних курортів Албанії і найпівденніше місто країни. Ледь не кожен, з ким ми спілкувалися щодо маршруту по Албанії, радив нам відвідати його. Тут хороші пляжі, хоча це й не наша слабкість. Тут відносно спокійно, якщо порівнювати з гігантом Дуросом чи навіть Вльорою. Тут є чимало історичних об'єктів, тут рукою подати до Греції, зокрема до популярного острова Корфу. В місті Саранда ми заїхали в нові апартаменти на кілька днів перепочити перед Грецією. Це, звісно, не супер розкіш, але все є. Така от кімната, кухня, пральна машинка, що було дуже важливо для мене. Ванна з душем, туалет. І ось така невеличка, але досить затишна спальня. Ну, все таки в ретро-давньому стилі, але яка різниця? Воно коштує непогані гроші. Зараз вам скажу, 48 євро за 4 доби. Це виходить по 12 євро за добу. Дуже добре. Тут є достатньо місця, аби просушити всі наші речі, які змокли вчора під дощем, тобто сьогодні вночі. Зараз будемо сушити спальники, можливо, навіть доведеться їх випрати. І намет точно будемо прати. Оце так рай сьогодні вранці. Ми тут 15 сходинок вгорі жили. Сьогодні вже їдемо далі в Грецію. Просинаємося. Колір такий синьо-блакитно-фіолетовий. Ну просто, о Боже, море, яке воно прекрасне, а там Корфу, ну фантастик. Йдемо подивимося, що яка ця вода прозора. Отак стою і хочеться пірнути. Тут ще риби плавали, бо я вже тут зранку приходила. Ми пробули в Саранді кілька днів і за той час змінили рішення щодо маршруту по Греції. Вже встигнувши змокнути перед тим і вивчивши прогноз на наступні тижні, ми зрозуміли, що не встигаємо втекти від холоду й дощів.
Оскільки зараз накривається все дощами, тобто Греція і навіть Італія, то ми мчимо зараз до міста Ігуменіца і звідти хочемо переправитись фері паромом переправитись на паромі до Італії. Гори в снігу тут в Албанії. Ну тобто перші гори нормальні, без снігу, а за ними вже сніжок припав. Ми тільки вчора купалися в морі, а тут сніг. Оце така Албанія. Тепер зрозуміло, звідки цей холод прийшов. І що найцікавіше, це кілометрів, я не знаю, 8-10 звідси всього-навсього. Цього разу ми вирішили будь-що подолати 70 кілометрів до грецького міста Ігуменіца та сісти на корабель, оскільки вночі, за прогнозом, мав початися затяжний дощ на кілька днів. І цей відрізок виявився для нас, мабуть, найважчим в Албанії. Ой, Албанія, дякуємо тобі за останній день в тебе в гостях. Гарно ти нас потішила. Зимно і вітер в лице. До кордону з Грецією рівно півтора кілометри. Ну що, привіт, Греція! Найбільш омріяна, напевно, мною країна з самого дитинства. Можливо, десь на рівні з Австралією. Але про Австралію я точно не читав стільки книжок, скільки про Грецію. І от я тут приїхав на ровері. Шкода тільки, що не можна приїхати в античну Грецію. Діставшись порту, ми одразу купили квитки на корабель, що відправлявся цього ж вечора. Цілий день нас пішло на це, але ми це зробили. 68 кілометрів з Саранди, Албанія, до міста Ігуменіца тут в Греції. Ми подолали кордон, гори, вітер в лице. І нарешті ми тут беремо квитки на паром до Італії. Тут жінка мені розрахувала. Ага. На жаль, у Греції ми будемо дуже мало, лише кілька годин. Але хоч повечеряємо в ресторані, порції тут гігантські. Так ми були завод. Ні, а ось дивися, зараз макарончики ти хотів, спагетті. Приємно потішило те, що на контролі тут в нас взагалі нічого не питали, не перевіряли жодну із сумок, не просили нічого викладати на цей конвеєр, як і у всіх аеропортах. Хоча кожен пасажир, я так розумію, він проходить цю ж саму процедуру, що в аеропортах. Але вони так подивилися, скільки в нас цих речей, відкрили нам бокові двері і сказали: проходьте. Марко тут розносить просто порт, ялинку роздягає новорічну. Бо він вже хоче спати, я так розумію. Велетенський 11-поверховий лайнер вмістив у себе не лише нас з велосипедами, а ще й сотню фур. Найдешевший квиток – це виявились сидячі місця, ну ми так і розраховували, але ми не думали, що тут всі будуть покотом спати, хто як може. От, і врешті ми собі теж вирішили, як ми можемо, так і організуємося. Я на землі, на підлозі спати не згодилася, то ми з Марком будемо ось тут, а Володя постелив собі та й буде спати. Вон там чуваки взагалі матрас надувний надули. Ми перші зайшли на корабелі, попливаємо в Італію.